Реєстрація учасників розпочалася о 9-й годині на алеї Героїв Незалежної України. Після того вони перейшли до старту забігу на майданчик біля кіноконцертної зали «Ювілейний». У забігу бере участь Сергій Рябикін. На плечах у чоловіка прапор, який його з перших днів супроводжував як на навчанні у Широкому Лані, так і у боях в Мар'їнці. Я сьогодні біжу за героя Лепиха Андрія Анатолійовича. На жаль, я його не знаю, але він герой. Я теж свого часу був в АТО в 14-му році, в 28-й бригаді. Вважаю такі забіги дуже корисні для нашої молоді, для шанування воїнів, моїх побратимів. Сьогодні я вирішив теж приймати в цьому участь. На грудях у кожного учасника табличка з іменем полеглого за Україну бійця. Я бігаю за Біленка Руслана Олександровича. Це перепелиця Денис Сергійович. До фінішу ось ці чоловіки прибігли, взявшись за руки. На їх табличках імена їхніх синів, які загинули. Чоловіки говорять, що незважаючи на свій вік, легко здолали дистанцію. Ми, значить, батьки воїнів, у нас найбільша мотивація з усіх, хто має любі приналежності до чого-либо, яких організацій, партій, всього. Мотивація проукраїнська номер один – це у нас. Бо чому? Пояснюю, бо ми віддали найдорожче, що у нас було в нашому земному житті. За словами організатора Руслана Черемісіна, у забігу взяли участь і молоді, і старі – студенти, поліцейські, учасники російсько-української війни та батьки загиблих. Бігли 2 кілометри парком «Херсонська фортеця». Ми порахували, при реєстрації це взяло участь 76 людей. Учасників забігу. Самому молодшому хлопчикам, два хлопчика у нас 11 років, а самому найстаршому – це батька Угріна загиблого, 73 роки. Так що всі вікові категорії у нас були задіяні. Також приймали участь і дівчатка. Ольга Ляшенка, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон.